Аграрний сектор України є локомотивом розвитку національної економіки. До святкування Дня працівника сільського господарства кращих аграрів Миколаївської області зі всіх 19 районів відзначили грамотами облдержадміністрації, обласної ради та Міністерства аграрної політики України. Миколаївщина – це доволі крепкий аграрний комплекс. И сила аграрии у нас, мы обеспечиваем 10% всего экспорта Украины. Аграрный сектор обеспечивает 30% наполнения государственного бюджета в общем от всех плательщиков Миколаївської області. Як зауважила директор департаменту агропромислового розвитку, аграрії не лише забезпечують надходження фінансів до бюджету, а й беруть на себе відповідальність щодо соціального розвитку сіл. На заході цьогоріч відзначили 96 працівників сільського господарства. Серед них – аграрій з Безнесенського району Володимир Задорожний. Чоловік працює на землі близько 20 років. Тягу до цієї справи перейняв у батьків. Вирощує зернові і технічні культури та паралельно розвиває овочівництво. У нас на овочівництві ми десь близько 50-40 людям ми надаємо роботу на момент збору врожаю, а в зернових у нас там більше 300 гектарів, то там у нас 10 чоловік, більше 10 працівників. Так ми постійно фахово працюємо, я думаю, і цього все замітили люди і нас нагороджують. Привітав аграрії від імені голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка його перший заступник В'ячеслав Бонь. Аграрна галузь є однією з тих галузей, які тягнуть сьогодні нашу українську економіку, економіку Миколаївської області вперед. Це та галузь, яка дає левову частку валютної виручки для країни. І все це завдяки вашій постійній та наполегливій праці. За це вам низький уклін і велика подяка. Катерина Балеєва, Олег Хусаїнов, МСН.